Головне наше звернення було, щоб не чинився тиск на прокурорів, які розслідують справи діамантових прокурорів, які ведуть одіозні справи. Припинення тиску на прокурорів команди Сакварелідзе, проведення реформ із залученням громадського сектору. Оце, що ми говорили на рахунок громадської ради при прокуратурі. Ну і переобрання членів громадської ради при прокуратурі. Оце були основні звернення. Ну, відставка генерального прокурора Шокіна – це більш українське звернення, це не те, що до прокуратури, ну чи там очільника прокуратури місцевої. Яким чином ви відреагуєте на наше звернення? Звернення чітко. На оце звернення? Ну, перше питання я не вирішую. Ну, це ми розуміємо. Тобто некоректно до мене його ставити. Підпис відкликати я не буду. Я вам вже пояснив, чого, і висловив свою позицію. Тиску я ніякого на прокурорів команди Сакварелідзе не вчиню. Проведення реформ відноситься до компетенції управління реформи і підготовки, і відповідні зміни до закону про їх проведення.